старт діджиталізації, відкриття ринку землі та запуск великого будівництва – одні з головних досягнень президента Володимира Зеленського. Але інший зворотній бік медалі – провали. Зокрема, він не зміг побороти корупцію та закінчити конфлікт на сході країни. За свої 2,5 роки президентства Зеленський дав 647 обіцянок. Виконав 184, 102 провалив, і зараз в процесі реалізації знаходиться 361. Такі дані ресурсу «Слово і діло». Ми вирішили запитати у містян, як вони оцінюють роботу гаранта за ці 2,5 роки та які поради, і головне, практичні, вони могли йому дати. 50 на 50. Ну і боротьба з корупцією, звісно ж. Посоветовала би. В принципі, нічого не помінялося. Реформи, медицина, в принципі, помінялося. Так? Позитивною сторону? Позитивно. Ні, позитивно. Все хорошо, все нормально. Дуже погано. Уйти з поста президента. Більше нічого не може порадити. Зовнішня політика зовсім не відповідає тому, що має робити президент. Не знаю. Це його основна. Власне, його сфера, яку він має робити, щось є, не бачу ні. А всередині країни щось? Це має робити прем'єр-міністр, тому питання до нього. Поки нічого, але оцінюю хорошо. Дороги краще, да. Прем'єр Нікополь можна хорошо доїхати зараз. Його роботу, в мене не хватить моєї мозгової компетенції оцінювати. Ну, я бажаю йому успіхів. Зеленський все не зможе змінити того, що наробили попередні. Наробили дуже багато. Зеленському досталося, вибачте, Україна поставлена на коліна. Нормальну команду зібрати. Більше нічого. А в країні що важливо, що потрібно поміняти, щоб було краще, ну, жилось? Я ж говорю, команду нормальну, і все буде добре. Як команда залежить, як економіка країни залежить від команди? Ну так вони ж управляють економікою. Це ж совет міністрів. Ну, знайти общий діалог з цими олігархами. Не хочу говорити словами політика, але ті пункты, которые были обещаны ранее с предвыборной кампанией нашего президента, они, вы знаете, во многих случаях, более, наверное, 80% не выполнены. Первонаперво президент обещал закончить войну на востоке Украины для того, чтобы навести порядок, для того, чтобы не гибли люди, для того, чтобы сделать мир, ну и, естественно, созидание в дальнейшем целом на нашем государстве Украины. Я не жалею, что за него проголосовал. А так оцінювати я особо поки не вникаю. Пенсія у нас яка? Я оце їду з сімейникою за 50 кілометрів, щоб мені заробити на хліб і на все, на, щоб заплатити. А мені 7,5. Це нормально? Що тоді їздили, що зараз? Нічого не помінялося. І не поміняється, поки всіх не посадять у тюрму.